До Копичинець приїхали семеро американських волонтерів з міста Бозмен. У їхній команді – лікарі, архітектори та проєктні менеджери, які допомагають медичним і соціальним закладам міста. Копичинецькій лікарні вони передали обладнання, каже представниця благодійної організації Ukraine Relief Effort Сара Мартін. Ми плануємо зібрати якомога більше обладнання зі всіх можливих лікарень міста Бозмен у штаті Монтана та передати сюди, щоб підсилити спроможність цієї лікарні. Після розмови з головним лікарям виявилася потреба в заміні старого обладнання, і ми постараємося зробити все можливе, щоб замінити старе обладнання на нове. Американець Стів Хауц допомагає Україні від початку повномасштабної війни. Чоловік збирає медичні засоби в Америці для українських лікарень. Коли почалась велика війна в Україні, почав думати, що конкретно можу зробити для України. Оскільки я студент медичного вишу, то маю багато зв'язків в цій галузі. Можу допомагати з медичним обладнанням, яке у Сполучених Штатах вже не використовується, але є досить добрим. Ми плануємо розширити мережу контактів з американськими лікарнями, щоб більше допомагати Україні. Американські волонтери працюватимуть у Копичинцях 11 днів. Окрім допомоги для лікарень, вони планують шукати гроші на реставрацію старих будівель, які можна облаштувати для проживання переселенців. Одна з таких – будівля, яку спорудили на честь скасування панщини. У цій будівлі, можливо, доцільно буде створити помешкання для людей, які приїздять до Копичинець, щоб вони тут могли жити і мати досить хороші безпечні умови. Ми оглянули цю будівлю, тут треба багато зробити – забезпечити електрику, санітарні вузли, великі обсяги роботи, але ми зробили попередній огляд і маємо перші висновки. Волонтер Майкл Бем вимірює стіни. Каже, щоб відновити будівлю, потрібен капітальний ремонт. Я знімаю мірки з оцих стін, встановлюю показники. Стіни будуть залишатися. Ми будемо розробляти 3D-модель, тому нам потрібні всі показники. Ця будівля має історичне значення, каже речниця Копичинецької міської ради Тетяна Шевчук. За її словами, копичинці продовжать співпрацю з американськими волонтерами. Вони мають у своїй команді 3 архітектори за професією, також 3-2 медиків. От і вони приїхали безпосередньо зараз в Україну для того, щоб на власні очі подивитися, який тут стан і в медичній сфері, і лікарні, і також що стосується різних будівель. От і скласти свої власні враження і висновки. І тоді, повернувшись до Америки, вони зможуть фандрейзити на допомогу Копичинецькій громаді. Тетяна Шевчук каже, соціальні заклади планують відновлювати за допомогою співфінансування. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.